Візілотан комплекс покращує гостроту зору, знімає в тому з очей. Один із пунктів перемоги плану, е плану перемоги Володимира Зеленського передбачає, що війна має бути перенесена на територію Російської Федерації. Частково вона там вже відбувається, як ми всі прекрасно знаємо, в Курській області. Але секретні додатки в плані перемоги нашого президента говорять про те, що. Війна має бути перенесена на території Російської Федерації із секретними додатками. Так от, ці секретні додатки можуть свідчити про те, що Україна не виключає вторгнення на територію Російської Федерації в межах інших областей, які межують з нашою державою. Чи є від цього результат? Так є. Аналітики ІСВ написали про те, що українська операція в Курській області ймовірно все більше стимулює Росію брати участь в обміні військовополоненими. 18 жовтня Україна і Російська Федерація провели обмін військовополоненими один до одного. Це четвертий обмін з початку української операції в Курській області в серпні 24-го року. 19 жовтня. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна повернула 95 військовополонених. Серед повернених, зокрема, українські військовослужбовці, які на початку 2022 року захищали Азовсталь у Маріуполі, українські нацгвардійці, військовослужбовці Держприкордонслужби України та інші українські військові, це зокрема ті люди, яких росіяни не Давали на обмін, не обмінювали і до останнього тримали на території Російської Федерації. Декого із них засудили до 20, так так званий суд Російської Федерації засудив до 25 років за ґратами. 18 жовтня Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що російська влада також повернула 95 російських військовополонених і що об'єднані Арабські Емірати виступили посередниками у цьому обміні в українському координаційному штабі з Лікування військовополонених зазначають, що багато українських військовополонених, які повернулися, мали важкі захворювання і тяжкі поранення а також втратили вагу через тортури і недоєдання в російському полоні. Раніше аналітики ІСВ зазначали, що частота обміну військовополоненими між Україною та Росією значно зросла. Спочатку російських операцій в Курській області, які почалися у серпні 2024 року. Причому обидві сторони обміняли загалом 267 військовополонених. Е, військовополонених. Кожна зі сторін зробила це під час трьох окремих обмінів для порівняння. Росія та Україна провели лише три обміни військовополоненими із 1 січня по 1 серпня 2024 року. А тут із серпня, по ось цей період до сьогоднішнього, ну не до сьогоднішнього, до 18 числа відбулося вже чотири зокрема і тому. Що в Курській області до рук українських військовослужбовців потрапляють і російські строковики, яких росіяни намагаються витягнути з українського полону для того, щоб не піднімати бунтів і невдоволення на території своєї країни? Також поговоримо про те, що і є ще один важливий прорив, насправді не лише у обміні військовополоненими, але і у підтримці нашими друзями та партнерами нашої країни. І почнемо ми його із того, що Сполучені Штати готові надати Україні до 20 мільярдів доларів в рамках кредиту країн Великої Сімки, який буде погашатися коштом прибутку від заморожених російських активів. Про це пишуть журналісти видання Financial Times із посиланням на співрозмовників. Трьох переговори про кредит насправді прискорюються, як пишуть журналісти. Західні посадовці хочуть надати фінансування Києву до кінця цього року, усвідомлюючи, що в разі перемоги Дональда Трампа на виборах у Сполучених Штатах, в листопаді, допомога Вашингтона Україні ризикує взагалі бути припиненою. Країни групи Семи ведуть багатомісячні переговори насправді зараз щодо структури цього кредиту в розмірі 50 мільярдів доларів, який був узгоджений ще у червні. Причому донедавна очікувалося, що внесок Вашингтона буде меншим ніж планувалося з самого початку, оскільки Європейський союз не зміг гарантувати, що російські активи залишаться е замороженими ще щонайменше на три роки. Але в п'ятницю американські посадовці повідомили своїм колегам із країн Великої Сімки, що Вашингтон надасть повну початкову суму, і це приблизно 20 мільярдів. Доларів за їхніми словами, це стане можливим навіть за тієї умови, якщо європейському союзу не вдасться переконати прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана зняти вето на продовження санкцій Європейського союзу проти Російської Федерації. Це умова до речі, на якій наполягає Вашингтон. За словами двох співрозмовників, міністри країн, е, міністри фінансів країн Великої Сімки, які зберуться у Вашингтоні ще 25 го числа в кулуарах засідань МВФ і Світового банку, мають оприлюднити спільну заяву з розподілом і структурою цього кредиту. Тобто, можемо очікувати, що менш ніж за тиждень ця ситуація з кредитом, а відповідно і з фінансуванням для нашої держави, вона. Стане більш ясною, більш явною. В ній з'явиться якась структура, чіткість. і Вже нарешті дійдуть згоди у цих питаннях. Залишається, звісно, щоби ще Угорщина не блокувала певних рішень, як от продовження санкцій проти Російської Федерації. Бо це продовження санкцій воно і впливає на замороження на тривалість замороження російських активів, які є замороженими і заблокованими, в тому числі на території країн Європейського Союзу. Одна особа, знайома із ходом переговорів, на яку посилаються журналісти Financial Times, повідомила, що остаточної домовленості досі не досягнуто, і Сполучені Штати все ще консультуються із членами Конгресу та Україною щодо того, як саме має погашатися цей кредит. Минулого тижня Європейський Союз схвалив свій внесок у розмірі до 35 мільярдів євро. До цього кредиту Україн Великої Сімки більшість заморожених російських активів російського Центробанку зберігаються в європейському союзі. І як очікуватиметься, вони приноситимуть е, щорічно орієнтовно 3 мільярди євро на рік. От саме із цього із цих 3 мільярдів євро планують погашати ті кредити, які зараз нам європейський союз і Сполучені Штати видадуть в рамках цієї позики на загальну суму. Орієнтовно 50 мільярдів євро. Ідеться про ці активи: 3 мільярди євро на рік. Це тільки активи заморожені від Росі заморожені від російського центробанку. А інших активів, загалом, їх там заморожено на орієнтовно 300 мільярдів євро. Можливо, навіть і більше, тому що є ще приватні активи, є ще бізнес активи Оце йдеться тільки за центробанк. Ці 3 мільярди. Тобто, загалом сума там може не збиратися достатньо велика. Відповідно, у такому випадку, зібравши всі ці активи докупи, можна буде погашати кредити, які наші партнери видають Україні. Але є нюанс потрібно, щоб спочатку вони затвердили кожен свою частку. Європейський союз свою Сполучені Штати свою. Це перший крок. І другий крок, щоб е, країни-члени Європейського Союзу. Продовжили санкції проти Російської Федерації, зокрема і щодо замороження російських активів. У такому випадку все працюватиме як безперебійний годинник, якщо ще бажано, ніхто не вставлятиме палиці в колеса. Хто пальцями тикати вже не будемо. До, до кінця цієї години поговоримо про те, що у 24 го каналу є збір. Це збір важливий і це збір великий на 870 тисяч гривень. На ці гроші ми купимо міні-екскаватор для підрозділу кракен. Це окремий розвідувально диверсійний підрозділ головного управління розвитки міністерства оборони України. І міні-екскаватор допоможе їм виконувати найрізноманітніші завдання зі спорудження окопів, укріплень, бліндажів та інших робіт пов'язаних із землею. Це важливо, тому що це маленький екскаватор, його можна привести вночі, і за 5-6 годин він зробить те, що люди робили би тиждень. Не можуть, на жаль, пригнати велику техніку, тому що вона одразу опиниться під ударом російських окупантів, у тому числі FPV-дронами та іншою технікою. А от маленький, він менш помітний, він не такий гучний, тому він ідеально підходить для таких завдань. Ми його вже знайшли. Він у Швеції в дуже хорошому стані. Він має причеп, він має три ковші. Він прекрасний. Залишилося тільки зібрати на нього гроші. І оперативно доставити його нашим захисникам і захисницям. На цей момент зібрано 71% від необхідної суми, і ми вам вдячні, що ви долучаєтесь. Нагадаю, що долучитись можна відсканувавши QR-код або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і зробити це там.